Пацієнт на операційному столі під анестезією. Готова і команда лікарів Закарпатського кардіоцентру. Чекають фахівця з Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова. Хірург прибув спеціально, аби поділитися унікальним досвідом. Лігія пішла, час засікаєте. Пішла? Так, пішла. Колін тримає. Перше на Закарпатті оперативно профілактували раптову смерть у пацієнта. Виконали септальну міектомію. Полягає в тому, що ми забираємо, висікаємо лишню частину міжлунечкової перегородки, це ділянка серця, яка потовщена внаслідок генетичних мутацій. І саме завдяки нашій операції ми зменшуємо цю міжлунечкову перегородку і звільняємо вихід із серця. Людина до операції, як правило, скаржиться на задуху, втрати свідомості, запаморочення, болі в ділянці серця. Операція нам дасть змогу загальмувати розвиток хвороби, зняти оцю симптоматику і вивести людину із зони ризику пораптової серцевої смерті. Ось вона – причина раптової смерті під назвою гіпертрофічна кардіоаміопатія. Усунувши яку, людина зможе якісно жити й далі. Захворювання спадкове передається з покоління у покоління. Про резонансні випадки раптової смерті чуємо здебільшого у ЗМІ. Про відомих людей, про школярів, спортсменів. Проте така патологія зустрічається раз на 5000 осіб. Ця патологія, яку ми навчилися діагностувати, профілактувати і саме оперувати. Тобто ті досягнення, про які ми сьогодні говорили з нашими колегами з кардіоцентру, вони зараз на рівні провідних європейських і світових клінік. Тому наш проєкт націлений на всю Україну. І сьогодні на базі Закарпатського центру вперше буде виконана ця операція. Це важливо, тому що за допомогою цих операцій ми зможемо запобігати таким трагічним випадкам. Ще кілька спільних операцій для поглиблення навичок, і закарпатські кардіохірурги зможуть виконувати такі операції на базі обласного кардіоцентру самостійно. Костянтин Руденко переконаний, тут є все необхідне для цього – обладнання та професійна команда лікарів. Досвіду раз, можливо, і робили на місці ці операції, значить, тому що з одною операцією це буде недостатньо, але ці фахівці йдуть для того, щоб популяризувати ці операції, тобто, щоб не помирали люди від раптової смерті, розумієте? І розказано було, яка діагностика потрібна для того виявлення на початках, щоб запобігти смерті. Спочатку ми будемо робити разом, подивимося, будемо вчитися і в перспективі самі тут проводити такі операції. Не тільки показав, а й розказав Костянтин Руденко, ділився досвідом з медиками Закарпатського кардіоцентру, як виявляти захворювання, як скеровувати пацієнтів, як покращити діагностику, аби виявляти більше випадків і рятувати якомога більше людей. З такими лекціями провідні фахівці Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова діляться з кардіохірургами і у інших регіонах України.